zpěvala? A co ty zpívala? Já zpívala ukrajinské písně. Jaký? Ми з України, ще добрий ранок Україна, люби мої діти, ще є у мене доми, так ще і в цьому. І ви назбирали 64 тисячі гривень? Так. А як люди давали, ну, це ми поміняли, бо була б тактильна пачка. Щоб не було такої пачки на весь стіл, ми поміняли банкомат, щоб були такі. Мелкие гроши, ничего не было.